Сьома на годинниках. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Обмін полоненими всіх на всіх між Україною та ОРДЛО має відбутися до кінця цього року. Про це напередодні домовилися під час саміту Нормандської четвірки у Парижі. Завершили зустріч близько опівночі. Яких іще результатів досягли, розкаже Олена Абрамович. Попри страйки та рекордні корки у Парижі, дороги навколо Єлисейського палацу, на диво, вільні. Тут посилені заходи безпеки і поліція готова у будь-який момент дати дорогу кортежам. Усі учасники нормандського формату прибули на зустріч вчасно. Спочатку французький президент Еммануель Макрон зустрів на ганку Єлисейського палацу німецьку канцлерку Ангелу Меркель, потім Володимира Зеленського, а тоді вже Путіна. Та хоч і почали тоді, коли було заплановано, завершили значно пізніше. Підсумкова прес-конференція анонсувалась о 19-й за Парижем, проте розпочалась за півгодини до півночі. Першим слово взяв господар зустрічі Еммануель Макрон. Він детально переповів хроніку останніх подій на Донбасі і розказав, як важко та важливо було домовитись про цю зустріч. Відразу ж проанонсував і наступну. Ми також просили, щоб наші міністри закордонних справ та дипломатичні радники протягом наступних 4 місяців працювали над безпековими та політичними умовами, включаючи організацію місцевих виборів з метою проведення нового саміту у форматі Нормандії протягом 4 місяців, щоб завершити цю роботу. Про необхідність проведення виборів на території ОРДЛО згадала й Ангела Меркель. Проте наголосила, вони мають відповідати українському законодавству. Привітала Україну за визнання формули Штайнмаєра, у якій окреслені умови для голосування, і підсумувала. Розмова була ефективною. Скажу відверто, попереду ще багато роботи. Але у мене після сьогоднішньої зустрічі відчуття, що є добра воля на вирішення складних питань. І ця добра воля зазвичай необхідна, аби вирішувати складні політичні проблеми. І в цьому сенсі я можу сказати, що з огляду на всі проблеми, які ми бачимо дуже реалістично, я насправді дуже задоволена зустрічю. Третім слово дали українському президенту. За його словами, питання виборів та відновлення контролю над українським кордоном були найскладнішими під час перемовин. Остаточно їх не узгодили. Проте вдалося домовитися про обмін полоненими. Країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Мова, щоправда, лише про українських в'язнів ОРДЛО і за списками, які визнають обидві сторони. Це, зокрема, 72 українця. Путін у своїй промові сфокусувався на необхідності безумовного виконання мінських домовленостей. Це і вибори до відновлення контролю на Донбасі, і зміни в українську конституцію. Володимир Зеленський зазначив, закон про особливий статус продовжить, але лише на рік. Повне розведення військ, яке пропонували усі інші учасники перемовин, відкинув і запропонував почати з 3 безпечних точок. Та нагадав принципові позиції. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України, із якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше – це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Не піде Київ і на жодні компроміси щодо своєї території. І Донбас, і Крим – це Україна, заявив Володимир Зеленський. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В українському війську доба минула без втрат. Ворог двічі обстріляв наші позиції на сході. Неподалік Красногорівки окупанти застосували озброєння БМП, ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А захисників Березового атакували з автоматичних гранатометів. На передових позиціях армійців побував наш кореспондент Ігор Ливанок. Його матеріал далі. Авдіївська промка. До лінії розмежування рукою подати. Наші бійці встановили тут національний прапор. Розстояння від флага до їхньої позиції до 15 метрів. Тому так, якби, просто ми наблюдаємо, постійно цей флаг бачимо. І якщо навіть там були там попитки його там зняти, то отримали вони по повній програмі. У день тут здебільшого панує тиша, але щойно сутеніє, починаються обстріли. В цю пору доби камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення перемир'я.
А, ну когда он недавно взрывы были слышны, вот где-то ближе к центру. А так, в принципе, нормально. Нерідко ворожі бійці роблять вилазки. Дрібними групами підкрадаються до позицій наших військових і б'ють зі стрілецької зброї. Тому завжди треба бути напоготові. Обстріли ведуться по подлому. Наші військовослужбовці тільки ответний вогонь відкривають. Солдати ж тут, в окопах, готові до всього. Є зброя, є забезпечення. Упевнені, рано чи пізно неодмінно настане мир. Із Донецької області Ігор Левонок, Вадим Ривун, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Генасамблея ООН ухвалила другу резолюцію щодо Криму. У документі закликали РФ вивести свої війська з Кримського півострова та припинити тимчасову окупацію території України, а також повернути Україні військове обладнання та озброєння, вилучене з трьох кораблів ВМС України – Бердянськ, Нікополь та Яникапу. За відповідну резолюцію проголосували 63 країни, проти – 19. Прокладали дорогу і натрапили на людські кістки. На Дніпропетровщині дорожники розкопали останки воїнів, що загинули під час Другої світової війни. Ремонтують трасу Кривий Ріг-Дніпро вже кілька місяців, і таку знахідку там виявили вперше. Більше розкаже Олена Мендалюк. Моторошну знахідку виявили дорожники неподалік села Затишне. Того ранку працівники почали розчищати узбіччя. Аж раптом, розповідає машиніст Андрій, коли екскаватором розгортав землю, натрапив на людські кістки. Неприємне зрелище, викатився череп з відкосу просто, і все, роботи були зупинені. Соответственно, сообщили в органи. Уже за кілька годин тут облаштували пошуковий пункт. У чого ноги согнуті, да? Обережно, шар за шаром. Пошуковці знімали землю, аби не пошкодити жодної знахідки. Вже виявили фрагменти двох людей. На них частково збереглася військова форма, чоботи, гудзики, перстень. За словами волонтерів, ймовірно, це солдати радянської армії. У листопаді 1943-го тут точилися жорстокі бої за звільнення Кривого Рогу від нацистів. Найдено, предположительно, поки двоє бойців РКК. Дальше буде видно, тому що може бути послоєне захоронення, ніж можуть солдати ще теж лежати. Поруч із солдатами пошуковці виявили скелет жінки років 20. Ймовірно, сини інструкторки, фахівці вже з'ясували, що це первинне поховання. За документами, могила номер 9. Вот этот вообще весь в осколках. Я уже з нього витягнув штук 6 осколків. Смотриш, і меленькі в ньому. Громадські активісти встановили імена полеглих – це двоє уроженці Росії та дівчина з Луганщини. Втім, підтвердити інформацію мають антропологи. І тільки після цього пошуковці зв'яжуться з родичами загиблих та передадуть їм останки. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Австралія готується до небувалої спеки. Нині там температура вище 40 градусів за Цельсієм. І за прогнозами синоптиків, позначка на термометрі зростатиме у Північних Штатах. Також очікують сильні вітри, що може загрожувати зеленому континенту новими пожежами. Наразі на території Австралії понад 100 займань. Нагадаю, пожежі в Австралії тривають уже понад 2 місяці. Вони забрали життя 6 людей. Санта і кокаїн. Американська компанія Walmart перепросила за продаж скандального різдвяного светра у своєму інтернет-магазині і вилучила його з переліку товарів. На ковтині зображено Санта-Клауса і три доріжки, які нагадують кокаїн. А в описі до товару наступні слова. Всі ми знаємо, що таке сніг. Він білий, як пудра. Найкращий сніг доставляють із Південної Америки. Скандальний светр збентежив користувачів соцмереж. Натомість у Волмарті зазначили, товар надійшов у продаж від третьої особи, тому зовсім не відображає політику та цінності компанії. Нова робота відомого художника Бенксі прикрасила англійське місто Бірмінгем. Свій арт вуличний митець виклав у соцмережі. На ролику бездомний лягає на лавку, потім камера від'їжджає назад, і глядач бачить, що лавку несуть олені, як сенчата Санта-Клауса. Одразу по завершенні зйомки перехожі почастували безхатченка смаколиками. І поки що це всі новини. Більше дивіться вже о 8:00.